Засідання президії громадської ради Закарпатської ОДА відбулося у зв'язку з нестабільною ситуацією на сході України та визнанням Росією незалежності так званих ЛНР-ДНР. До суспільства та громад Закарпаття підготували відповідне звернення. Ми, представляючи понад 80 громадських об'єднань краю, учасників громадської ради при Закарпатській облдержадміністрації, з обуренням сприйняли ганебне рішення країни-агресора Російської Федерації 21 лютого 2022 року щодо офіційного визнання незаконних, невизнаних ніким у світі сепаратистських формувань на території суверенної і незалежної України. В зверненні йдеться про те, що Росія узаконила порушення суверенітету та територіальної цілісності України. Наразі на окупованих територіях створено військовий плацдарм для широкомасштабного вторгнення. Громадська рада звертається до суспільства з такими закликами і пропозиціями. Усі зусилля і дії громадянського суспільства та громад Закарпаття посилено спрямовувати на суспільну згуртованість і єдність перед імовірними безпековими викликами і загрозами нашому мирному життю. Також в зверненні запропоновані рекомендації для громадських об'єднань, що співпрацюють з закордонними партнерами. Активніше доносити правду про Україну та її мирні наміри розвитку країни, демократії і реформ. Пам'ятаємо усі, що організоване, патріотичне, консолідоване і координоване громадянське суспільство демократичної України, яке користується високим рівнем народної довіри, це і є одна з найвагоміших стратегічних переваг нашої країни. Озвучене заступником звернення доповнять ще трьома пунктами. Ми будемо рекомендувати голові обласної державної адміністрації пану Микиті звернутися з відповідним зверненням до депутатського корпусу, щоб вони відповідне звернення теж прийняли до громадськості, спільноти Закарпаття, в зв'язку з агресивною політикою Кремля. За словами голови громадської ради, важливим є слова президента України про Будапештський меморандум. На моє велике переконання, якщо були виконані ті положення Будапештського меморандуму, я впевнений, що Україна би уникнула війни, анексії Криму, Донбасу і тих захисників нашої вітчизни. Водночас громадська рада висловлює подяку світовій спільноті за підтримку України в ці важкі часи.